України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Наша команда працює в екстрених умовах без світла, аби ви були у курсі подій. І про головне на цю годину – далі. Усю ніч окупанти вкотре тероризували Нікопольщину. Під приціл потрапили дві громади Нікопольського району – Мерганецька та Червоногригорівська. Ворог 8 разів запустив гради та важку артилерію. На щастя, люди не постраждали, але у громадах є руйнування. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач. У Мар'янецькій громаді рятувальники зараз обстежують території та встановлюють наслідки після обстрілів. На Дніпропетровщині за рішенням «Укренерго» сьогодні, 1 грудня, діють екстрені відключення світла. Планові графіки не функціонують, поки ситуація не врегулюється. Енергетики та екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. А у Кривому Розі тим часом створюють осередки світла, тепла та затишку. На випадок вимкнення електро-, тепло- та водопостачання містом облаштовують пункти незламності. Більшість з них у школах. Сюди звозять генератори, воду, продовольство та ліки. А ще ліжка, аби можна було перепочити. Як працюють криворізькі пункти непоборності – дивіться далі. Менш ніж тиждень Тетяна у Кривому Розі. Жінка виїхала разом з мамою з невеликого містечка Береслава, що на Херсонщині. Змусили евакуюватись, ділиться зі слізьми через терор окупантів. Ми можемо прийти, ось, зарядити телефон, обігрітися, якщо, ну, все одно, навіть випити той кави і все. Це дуже зручно. І вони дуже потрібні людям. Пункти незламності для того і зробили, що ми незламні, що наша Україна, ну, незламна і ніколи нас не зламають ці вороги. З перших днів Великої війни в одній зі шкіл металургійного району облаштували бомбосховище. У нових реаліях воно перетворилось на пункт незламності. Окрім генератора, теплом можуть забезпечувати приміщення дрова та буржуйка. У кінці зала є столик для немовлят, якщо за потреби, у вас маленька дитина, вам треба її перепеленати. Також є необхідні запаси памперсів, серветок, все, що необхідно, тобто для мами і дитини. Велику увагу приділяємо тому, щоб серед персоналу, який буде зустрічати людей, люди могли дати змогу ще й першу таку собі психологічну допомогу. За потреби пункт незламності можна обладнати 50 ліжками. Також тут є вбиральня. Графік роботи 24/7. Позмінно чергують працівники навчального закладу. Ще одну локацію тепла та світла обладнали в одній з криворізьких гімназій. Вона може прийняти одночасно до сотні людей. Нам завезено достатні запаси питної та мінеральної води, ліки для аптечки, також продукти харчування, напої, кава, чай, печиво. Ми пункт незламних, у місті нескорених, в країні непереможних. Все буде Україна, ми переможемо, нам треба протриматися холодну довгу зиму. Весна даруватиме вже надію. Мобільні пункти незламності розгортають і працівники ДСНС. Цей намет обладнаний усім необхідним, кажуть рятувальники. А в надзвичайників ще є й радіозв'язок. Це на випадок, якщо зникне мобільний. Забезпечений генератором, забезпечений гарячим чаєм, теплом. Тобто люди можуть звернутися до нас, обігрітися, підзарядити телефон, зробити гарячу каву, перекусити. Дітлахи, якщо будуть знаходитись, там є розмальовки, олівці, цікаві ігри. Тобто люди можуть звертатися за будь-якою допомогою. Адреси пунктів незламності у Кривому Розі та інших населених пунктах шукайте на мапі порталу незламність.gov.ua. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі за програмою співфінансування вже замовили кілька десятків генераторів для багатоповерхівок ОСББ та ЖБК. Пілотний проєкт запустили у місті минулого тижня, повідомили у профільному департаменті Дніпровської міськради. Таким чином, будинки з власними даховими котельнями та насосними станціями мають можливість отримати альтернативні джерела живлення лише за 25% від ціни. 75% витрат відшкодує міський бюджет. Наразі фахівці департаменту опрацьовують заявки містян, кажуть,
Почувши слово «генератор», люди вирішили, що можна отримати його для підзарядки гаджетів, для освітлення будинку чи роботи ліфтів. Однак мета проєкту інша – запобігти аварійним ситуаціям у будинках. Заявки на генератори приймають, але керівники ОСББ і ЖБК мають чітко обґрунтувати потребу, прописати очікувану потужність та скільки фаз повинно мати обладнання. Каждое отключение мы не успеваем нагреть, опять идет завоздушивание, развоздушивание системы. Плюс сейчас уже с минусом это будет грозить замерзанием системы, затоплением всех остальных. Маленькие дети, 200 квартир, естественно, все остаются в холоде. Наличие генератора мы сумеем обеспечить вот эти два домика теплом, которые люди хотя бы без света, но будут в тепле. Основная цель – обеспечить будинок критичной такой инфраструктуры. То есть это не ліфти, там, не освітлення, тобто не якісь додаткові блага. Це для того, щоб не було аварійної ситуації, для того, щоб не порозмерзались труби і не затопило будинок ось в цілому. Це основний пріоритет нашої пілотного проєкту. Перша партія по заявкам, то що ми якраз така критична інфраструктура, зараз йде в нас 40 генераторів, які вже в наступному тижні ми сподіваємося передавати об'єднання. У Дніпрі з кожним днем більше захисних споруд. Укриття встановлюють поряд із зупинками громадського транспорту у місцях скупчення людей. Бетонні комірки мають прихистити містян, яких повітряна тривога заскочила просто неба. Спочатку укриття обладнують найнеобхіднішим, згодом там розмістять інформаційні таблички, а стіни розмалюють. Перші захисні споруди з'явилися місяць тому. До кінця року планують збільшити їх до 30. Убезпечувати зупинки громадського транспорту планують і наступного року. Це перша, яка встановлена в повному обсязі, тобто вона вже обладнана дверима, лавочками всередині. Останній крок, який залишився, це підключити її до електрики. Зараз ми очікуємо на вирішення деяких бюрократичних питань з паспорту електрифікації цього об'єкту. А також встановлено поряд з кожною захисною спорудою буде біотуалет. Повне встановлення спочатку ми розраховували, що це буде 2-2,5 тижні, але, на жаль, блекаути та відключення електроенергії, вони трошки розтягують по часу, але за 3-4 тижні такі об'єкти встановлюються. Понад 220 родин Дніпропетровщини зголосилися взяти дітей, яких війна розлучила з батьками. Для цього вони скористалися чат-ботом «Дитина не сама» і пройшли навчання. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. На тренінгах фахівці розказують, як поводитися з дитиною та реагувати на різні прояви в поведінці. Бо діти різного віку мають різний характер і до кожного треба знаходити підхід. Навчання – 3 дні онлайн. Далі майбутні опікуни тримають контакт зі службою у справах дітей. Її спеціалісти перевіряють родини, спілкуються, аби зрозуміти готовність людей до відповідального кроку. Дивляться, чи є необхідні житлові умови. Нагадаємо, онлайн-ресурс допомоги дітям створили у березні. У Дніпропетровській області наразі 5 родин, до яких тимчасово влаштували 8 дітей. Найстаршому хлопчику 15 років, найменшій дівчинці немає ще й року. Хата згоріла разом з господарем. У Амур-Нижньодніпровському районі міста палав будинок. Надвечір проти 1 грудня рятувальники отримали повідомлення, що у місті зайнялась оселя. На місці надзвичайники встановили, пожежа виникла у приватному будинку. У помешканні вогнеборці виявили обгоріле тіло чоловіка. Також вогонь знищив домашнє майно. Ще одна пожежа сталася у квартирі багатоповерхівки на житловому масиві Тополя-2. З вікна квартири на 9-му поверсі валив дим. На місці рятувальники встановили – горіли домашні речі. 14-річний хлопчик отруївся продуктами горіння. Постраждалу дитину доправили до лікарні. Пізніше рятувальникам надійшло ще одне повідомлення. Третя пожежа виникла на території підприємства в Новокадацькому районі. Там палав склад. Полум'я знищило бочку з відпрацьованим мастилом, дерев'яні піддони та обшивку стін приміщення. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Замість веселощів – травми. У Дніпрі продовжують ремонтувати аварійні дитячі майданчики. Якщо у вас у дворі такий майданчик, то заявку можна подати через QR-код. Такі наліпки на кожному об'єкті. Вони також містять інвентаризаційний номер майданчика. За допомогою QR-коду треба перейти на анкету та подати заявку на ремонт. Таким чином прийшла черга і 10-річного майданчика у сквері Героїв. Зламані сходи та переходи уже давно не радували дітей, які приходять туди пограти. Жаліються місцеві. До кінця року ми плануємо виконати близько 47 об'єктів.
На наступний рік ми плануємо виконати близько 75, можливо, 85 комплектів обладнання дитячого та спортивного. Вже зробили бюджетний запит. На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.